«Струни мого серця». Таку назву має ювілейна персональна виставка талановитого хуського художника родом з Львівщини Мар'яна Багнія. Яка ж вона по рахунку, автори не знає, адже за 70 років життя було їх чимало, однак ця особлива, бо ювілейна. На цій виставці 96 картин, бо більше не влізло. Назва «Струни мого серця». Така трошки поетична. Знаєте, що то кожна робота, кожна композиція, вона якраз задіває десь, тому що все людина пропускає через серце свої враження, ну, наприклад, любу роботу взяти. Тому що то тут, знаєте, трошки, то якби по струнах скрипаль грає, теж викладає свою душу. Так само і похоже я на то. Автор зізнається, тут представлені кращі роботи його творчого доробку. Тож картини «Вернісаж» є ретроспективним, адже налічує як нові картини, так і давно написані. Мистецтвом вже Мар'ян Багній почав займатися ще в дитинстві. Я виставлявся у Польщі, в Словакії, у Буенос-Айресі, в Аргентині два рази. І там пішла по містах, де діаспори є, люди то там є. Виступу проводив. Я в мистецтві так із малку, тому що в мене в сім'ї там мама вишивала багато, брати художники малювали. І так ми один і другого вчилися, а там далі школа. Художник захворів на цукровий діабет. І так сталося, що рік тому йому ампутували обидві ноги. Власне, тому ювілейну виставку, присвячену його 70-річчю, переніс і відкрив роком пізніше. Цукор дав за себе знати те. Добре, що хоч так, що маю можливість робити, руки здорові, голова теж. А вже життя перестроюється, так казати. Діабетик, невеликий стаж, може років 13-15, сам більше. А то доти я не знав ніяких діабетів, ніяких хвороб, ніяких то. Був здоровий, бігав по горах. Ну так сталося, тому що так мало статися. Мар'ян дуже творча, сильна характером і духом людина. Я би казала, незламна. Мати хворобу, лежити за двох ніг і того всього, але він не перестає творити і малювати. І він з тим живе, як ранком, і так цілий день, і кожен день. За рік стільки робот зробив, 120 робіт. Пан Мар'ян і пані Василина у шлюбі вже 44 роки. Весь цей час художник відчував з боку дружини неабияку підтримку на мистецькому шляху. Також його підтримували його інші родичі та друзі. Автор – це мій хороший друг і друг нашої сім'ї. І я дякую Богу, що в мене є такий хороший друг, такий талановитий. Я вражена від його картин, тому що його картини спонукають нас до життя. Спонукають за те, що не пускалися в нас руки, щоб ми не думали негативне, а щоб ми думали тільки про позитив. І це все, що я сьогодні побачила, я вражена надзвичайно. До слова, під час відкриття виставки її автори відзначили нагородами. Щодо представлених на ній робіт, то їх майже сотня. Вони різножанрові та виконані у різних техніках. Триватиме ж картинний вернісаж аж до середини листопада.